Яскравий приклад – це Дніпро, місто-мільйонник. Від початку повномасштабного вторгнення і дотепер там облаштовано близько 200 укриттів у навчальних закладах. Додатково у громадських місцях встановили понад 100 мобільних сховищ. Чи дійсно вони здатні захистити дніпрян і в яких умовах перечікують повітряні тривоги люди? Наша знімальна група перевірила укриття різних типів. Ну, а подробиці далі. Наша школа розрахована на 800 учнів. Це наша потужність, так? Ми вчимося в дві зміни. Чому? Тому що ми не можемо за один раз розмістити всіх дітей, які вчаться за змішаною формою, в укритті. Нині у навчальному закладі лише вчителі, у дітей канікули. Коли оголошується повітряна тривога, наш адміністратор дає 3 коротких дзвінки. І це лунає не навчальна тривога. У повітрі здійнялися ворожі літаки. До сховища прямуємо і ми. Дорогою пані Наталія розповідає, укриття має кілька входів і виходів. Шлях з класу до сховища у школярів займає не більше 5 хвилин. Звичайно, ніхто не залишається, ні дорослі, ні діти в приміщенні. Школа зведена майже 35 років тому. Укриття тут на 500 квадратних метрів. Це зараз його можна сміливо назвати сховищем, бо, каже директорка, ще 2 роки тому воно було схоже на склад. На початку це було просто підвальне приміщення, де ми зберігали всі використані, непотрібні вже нам речі. У нас для того, щоб звідси щось винести, стояла черга в дворі, і вони оце все заходили, виносили, дуже допомогли. До розчищення підвалу долучилися батьки. Скільки тонн сміття було вивезено, навіть не рахували. Далі підрядна організація облаштувала тут все. Стіни, підлогу, вентиляцію, освітлення, протипожежну сигналізацію. Всі вимоги, які є до укриття, вони виконані. Це була і Держсан, і підслужба наша оця, і ДСНСники, і пожежна наша частина. У цьому укритті може вільно розміститися більше 400 людей, окрім школярів та вчителів і місцеві жителі. Коли піднімали літаки, та коли були масовані обстріли, тоді ми приходили, спускалися в укриття і пересіджували і годину, і дві бувало таке. Під час минулорічних блекаутів укриття слугувало і пунктом незламності. Є тут і генератор, і вай-фай, доступ цілодобовий. За порядком тут стежить охорона. Вони зараз відповідають за те, щоб було весь час відкрито, щоб був доступ. Відповідають за, ну, мабуть сказати, дисципліну до дорослих. Не дуже приміниш це слово, да? Але слідкують за порядком, як себе поводять теж дорослі. Слідкують за тим, щоб всі матеріальні цінності, які тут знаходились чи знаходяться, повинні теж бути збережені. На сьогодні у Дніпрі організовано більше 200 укриттів у навчальних закладах. Їх облаштування коштувало міському бюджету у майже 500 мільйонів гривень. Прибережне – одна з головних новорічних локацій, де на свята збираються сотні дніпрян та гостей міста. І аби у разі тривоги вони були у безпеці, тут встановили укриття. Це залізобетонне мобільне сховище. Стіни в ньому завтовшки 20 сантиметрів. Осколки. Захистити містян від осколків ударної хвилі. Скільки тут секцій, скільки людей тут може знаходитися? Дивіться, тут секції 8 секцій і людей до 40 чоловік. Тут є світло, лавка для сидіння, на стінах плакати для підняття духу. Але, говорять управлінці, такі мобільні укриття часто піддаються вандалізму. Злочинці топсують лавки. У нас люди такі, що... Вони просто переламують ці дерев'яні? Переламують або спалюють. То крадуть світильники, чи знімають двері, замки, або взагалі підбирають ключі і навмисно їх замикають. Комунальники вже вигадали. Щоб не закривали на ключ сховище. От воно відчиняється, замок працює. Ну? Це вже ваші секретики, так, які вони будуть розказувати? Так. А це змінюють біотуалет. Тут він простояв лише кілька днів, та вандали зламали замок. Аби виправляти всю шкоду в укриттях, комунальники щомісяця витрачають майже 300 тисяч гривень. По місту встановлено 123 штуки, з них
36 штук встановлено в 22-му році, 87 штук встановлено в 23-му і 36 на позиціях військових було встановлено. Мобільні укриття встановлюватимуть по місту і у 2024 році. Кількість не розголошують. Кажуть, все залежить від заявок містян. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».